Друзі, всім миру, ми б'ємо заземлення і молнієприйомник, виходить, буде. Оце вже ми 2 метри забили, вони такі прутки. Це тут більше, ніж метри, вже 3 метри. Ось які прутки, а по 1,5 метра вони? А, пруток 1,5 метра. То ми вже 2 загилили, упереді становиться така спеціальна піка. Упереді така піка становиться, та що роздвигає землю, і щоб воно все там пролазило. На соєднення йдуть болти, ой, гайки. Теж вони так під конус зроблені, конусом униз. І скручуються між собою. Зверху спеціальний бойок, можна перфоратором бити. А ми б'ємо молотком, бо нема світу. У нас вічно все упирається в світ. Так, прутків у комплекті йде 10 штук. 10 таких прутів. Так, і згилимо. Це, виходить, вже третій пруточок пішов. Ну, якщо вірити місцевим жителям, то там болото. Перший, вроді, йшов туго, а другий взагалі провалився без молотка. Тако шурх. І там, ну, болото може пройдемо, далі пойде покрепче. А там і до Америки недалеко. Може в якийсь американський, в американську трубу газову проб'ємо, зараз будемо качати. Так до Америки далеко. Уренгой тут не проходить. Ну то так вона помалесеньку, дрик-дрик і лізь. А що світить? Вже яка каналізація, вже просто. В общем, отакі діли. І це треба, б'ється контур. Один штирь, мінімум 4-5 метрів треба забити. Другий через 3 метри, теж так само 5. Потім перевірять самим датчиком сопротивлення, якщо що, може треба було ще й третій тоді лупити. Може й третій треба буде, коротше, такий трикутник. Що? Ну, будемо бити, поки лізтиме. 7, значить, 7. Лучше нам забити 2 штуки по 7 метрів, чим 3 штуки по 5. Так що... Лупимо, так. Зараз цей добивають і соєдиняють следующий. А вдруг провалиться, щоб і не впадеться. Хорош! Да, 4,5 зайшло. Дай Бог це зайде, буде 6 метрів. Ну, може ще ж одну загилим. Буде 7,5. Ну, а заземлення робити треба обов'язково. Громоотвод, бо зданій тут високих таких немає, то наша вишка буде тут сама вища на районі. Якщо молнія битиме, то битиме в неї. То треба обов'язково. Заземлення буде йти. У нас дві нитки. Одна заземлення, а друга громоотвод. Буде сюди раз, тоді повертатиметься по землі, укопається там. І тут буде контур, соєднений між собою. Ну, як-то так. Так, добренько. Будемо гилити. О, ладно, зараз в прямому ефірі будемо бити. Криво держиш, на себе потягни. Цей ось виходить один. Все, другий через 3 метри. Ух ти! Я это все снял, да. Летающий молоток.
ти. Опять сняв, я опять це сняв. Я ж кажу, що кувалда кидається на людей. Зараз дійдемо, глянемо, як воно виглядає, наша конструкція металічна зверху, розгрузочна рама, кліматична шафа. Так, отак воно, це здання виглядає, і он кліматична шафа, то ми там кришу вже зробили. І саму раму закріпили, ну, ще не повністю закріпили, а от вишку, а вишку і не видно. Вона чуть-чуть далі лежить. О, потяг грузовий пече. Через мост їде, так грюкоче здорово. А, вон трохи вишку видно. Вон сама нижня часть, сама висока, а далі воно вона пішла. І туди аж 15,5 метрів. Ну то як будемо її монтувати, як буде, то я все, звісно, покажу. Так що підписуйтесь, хто не підписаний, ставте класи. Пишіть коментарі, кому цікаво, задавайте питання. Будемо старатися відповідати. Так, крутять четверту. Три загилили, крутять четверту. Не спала кувалда. Зараз, все, ладно, виключаю. Все, шину приварили, щоб вона йшла вже цельною куском аж до самої гори. Гарненько його прихватили, покрасили і уложили у канавку. Тут обігнули бордюр, бо бордюр туди пів метра в глибину. Обійти його знизу, то на яму копати у коліна. Обігнули отако, приварили її до штирів і все, посадили вниз, одну, другу, зробили аналогічно. Все, хай заземляє, хай гарно заземляє. Цю полосу не красили, щоб краще проводила, як було сопротивлення краще. Друзі, всім миру, ось як виглядає вже вишка з антенами. Вон уже приїхала бригада, установка, пост установки їм на самих антен по електричеству. І установили, воно скільки антен, всяких усилителів, акумулятори там у середині. Воно отсюда може видно, а то біліють. Ото ряди, два ряда, 8 акумуляторів. Кожний по 32 кілограма. Ми сюди єлі заперли. В общем, отак вона виглядає. Так що все, підписуйтесь, ставте класи і на все добре, до нових зустрічей. Пока-пока!